Доброго ранку. Сьогодні світ відзначає День свого шляху. Тож, як знайти своє призначення у житті і як перебороти страх якихось змін? Саме про це ми будемо говорити із нашою гостею Інною Лук'янець, психологиною. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, підкажіть, будь ласка, пані Інно, як же ж знайти себе, свій шлях, те, чим потрібно займатися в житті? Я хочу сказати, що питання дуже складне, і пошук свого шляху – це, ну, теж один із найскладніших моментів в житті людини. І, ну, у нас психологія є, да, там цілі напрями, і вважається, що пошук сенсу життя – це саме складне. А це так здається, що ти закінчив школу, пішов кудись вчитися і все, ти до кінця життя цим займаєшся. Ні, я працюю все життя зі студентами і маю вам сказати, що я для себе зробила такий висновок. Дуже багато студентів, які просто по інерції пішли вчитися, закінчили школу і пішли, бо в нас так прийнято в системі освіти, що після школи треба йти вчитися, ну зараз уже в університети всі йдуть по вищу освіту. Раніше, ще коли була присутня корупція в вищих навчальних закладах, сьогодні вже з цими новими ЗНО її прибрали, а коли було, то йшли туди, куди могли влаштувати батьки, де були зв'язки. От. І дуже малесенький відсоток дітей, які сказали, що я вибрала цю або вибрав цю професію, бо мені воно подобається. Насправді дуже маленький. І я для себе зробила висновок, що насправді в 17 років дуже складно вибрати професію, тому що фактично немає досвіду, немає уявлення, як воно працює і яким воно має бути. Якщо це династія лікарів, то якось дитині складно уявити, ну, я не знаю, як там метеоролог працює, наприклад, да? Або як функціонує бізнес, наприклад. Да? Ну, це складно побачити, як воно, яка там от підтекст цього всього. І зрозуміло, що діти йдуть або по стопах батьків. Батькам завжди дуже приємно, коли діти йдуть по їхніх стопах, незалежно від того, треба їм це чи не треба, чи подобається, чи ні. От, тому що я десь в душі проти династійності, якщо чесно. От. Тому насправді складно. І дуже важливо, щоб все-таки в такому виборі батьки йшли за дітьми. А в нашому менталітеті завжди навпаки. Батьки вважають, що вони повинні вести дітей. Батьки повинні вести дітей, поки вони малесенькі і за руку, я не знаю, до 5, до 6, максимум до 9 років. Все, далі батьки не ведуть. Вони можуть акуратненько направляти, але коли дитина підліток, коли дитина уже доросла, вона закінчує школу, треба йти за дитиною, її просто треба підтримувати. А дитині, звичайно, складно зрозуміти, куди би вона хотіла. Треба, ну, пробувати, треба говорити, які є тенденції. Тому я, наприклад, прихильник би того, щоб в нас така була можливість, як за кордоном, не всім завжди йти в університети, а рік-два мати можливість попрацювати, щоб людина спробувала. Тому що от буває, знаєте, що така ілюзія, от класно бути бізнесменом. А скільки там за тим бізнесом труда, скільки там всього багато, і коли людина попробує, та ні, я краще піду, наприклад, там в державну службу, там зрозуміло, є розпорядження, виконуєш і так далі. І багато кому дійсно це підходить. А багато хто має шукати те, що, ну, от сьогодні, наприклад, да, треба сказати, що якщо раніше намагалися прорахувати, ну, от давайте будемо там товароведом, да, я пам'ятаю, що я ж ще застала епоху 90-х, і от якраз ішли всі на товароведів. Тому що це було вигідно, були от ці системи магазинів, там, товарів, і можна було якось там, мабуть, були хороші заробітні плати. А потім раз, і ця вся система розпалася, і всі ці люди, які закінчили, вони залишилися без роботи і пішли перевчатися там на візаж, на нігті, хто на що, аби могти вижити. Потім пішла епоха економістів, юристів, психологів. Ну, чесно, сьогодні ринок перенасичений економістами, юристами, психологами. А хорошого фахівця, да, хорошого нотаріуса ми шукаємо, щоб знайти. Юриста ми шукаємо, щоб знайти. Тобто це говорить про те, що прорахувати, яка професія буде приносити, ну, там, не знаю, там гроші, да, або якусь кар'єру, дуже складно. А сьогодні такий пішов час, коли люди йдуть на енергію і на професіоналізм.
Тобто сьогодні дуже важливо, ну і на особистості. От енергія, я маю на увазі особистості. От людина має себе щось представляти. І, ну, будемо відверто говорити, соціальні мережі, де ми можемо себе презентувати, маса зараз всього таких, маркетинг сьогодні є важливою дуже складовою. І якщо людина вміє показати там свою душу, показати, що вона зацікавлена тою справою, якою на неї горить, люди будуть йти на цей вогонь. Ну, так влаштована психіка. Люди люблять чужу енергію, тому що там можна підпитатися, там можна щось взяти. І навіть сьогодні ми бачимо, да, є люди однієї професії, одні успішні їх скрізь або запрошують, або пропонують, або до них йдуть там на там, отримати якісь послуги. А другі, ніби й не гірше роблять, але їх ніхто не бачить. Тому що сьогодні має бути особистісна енергія і професіоналізм. І то навіть енергія важливіша. Якщо є от така харизма в людині, то десь професіоналізм може відставати. Люди будуть йти на енергію. Тому треба розуміти, що сьогодні нове покоління дітей, да, закінчують школу, це діти покоління Z. Це абсолютно нові-нові діти, це епоха діджиталізації. І ми живемо в їхній час, тому що ну, вони в наш, от, наприклад, там, як Яша, да, я народилась, не було там цих смартфонів, телекомп'ютерів не було. Вони в наш час не жили, вони навіть не знають, як це. А ми живемо в їх, і вони знають сьогодні більше, ніж ми. Ми сьогодні в них вчимося. Тому нам треба йти сьогодні за дітьми. І зрозуміло, що важко, нам важко, бо в суспільстві звикли навпаки, але і їх треба підтримувати. Якщо дитина, та неважливо, дитина маленька, дитина доросла, людина доросла, каже, що я хочу, я відчуваю, що от, ну, там, я хочу робити щось хендмейд, я думаю, що я з цього там, ну, от, зроблю собі і спочатку хобі, потім професія. Хочу сказати, що майже завжди, якщо в людини є хобі, воно потім стає успішною справою, яка приносить, навіть монетизується. Тому не ігноруйте отакі моменти. Бо в мене багато зараз клієнтів, які приходять, ой, та там в мене хобі, а потім, коли ми починаємо розкривати це хобі і оцю енергію, яка туди йде, воно потім дуже добре людині приносить і стає справою всього життя. Тому якщо і у вашої дитини, і у вас є якесь хобі, то ви маєте на увазі, що, можливо, це стане тією справою, якою ви будете йти, ну, от, протягом Пані життя. Пані Інна, а як боротися з такою думкою, що щастя треба заслужити? Оце справді так, чи все-таки? А то через те в нас таке нещасливе суспільство, бо всі живуть в цьому стереотипі, що його треба заслужити. І от як народилися, і десь там до кінця життя вони намагаються щось там заслужити. Я не знаю. Щастя – це ось все. Ти прокинувся зранку, руки-ноги є, чашка чаю є, здоровий, ти вже щаслива людина. От нас не вчили. Я коли також робила якусь конференцію, пам'ятаю, якесь дослідження. Ви знаєте, самі щасливі люди, індекс щастя найбільший, це отам, де Камбоджа, Балі, там, Таїланд і так далі. Це самі, по суті, бідні країни. І самі нещасливі з великою кількістю суїцидів. Я вам маю сказати, це там, де оці Норвегія, Швейцарія і так далі. Це там, де високий рівень життя. Тобто, якісь матеріальні блага, якесь все оце, якби, задоволення всіх потреб, насправді вони не здатні робити людину щасливою. Це філософія, це розум, це, ну, як думки. Ще кажуть, що думки. Це через відсутність сонячного проміння, дуже мало світлої пори доби, ну і, власне, там на Балі, да, і так далі, більше сонця. Є такий, тому що це ендорфіни, це мелатонін, який повинен вироблятися. Але там і філософія така, знаєте, вони рибку спіймали, поїли, і все, я живий, здоровий, я поїв. Найбільш точне поняття щастя якраз у більш нещасливих людей, тим, кому менше потрібно. Ну, так, принаймні, є така думка, що у кого все, всього багато, в них, да, вже ціна щастя вже набагато вище, більша, вища. Угу. Тобто, ну, інфляція щастя, можна так сказати. А вертаємося тепер до першого питання, яке ви задали, як знайти свій шлях. Тому що виживати легше, ніж потім знаходити сенс життя.
Тому що коли ти виживаєш, то ти тільки думаєш, як заробити там на їжу, на двох-трьох роботах працюєш, в тебе немає часу думати про те, щоб там якусь робити реалізацію. А коли ти вже оцей базовий рівень собі, ну, якби забезпечив, далі вже йде про сенс життя. Оце вже вище. Але те, що щастя треба заслужити і якось там страждати, не знаю, кудись іти, переживати, я категорично проти цього. Я за те, що людина, вона сама себе повинна відчувати і робити. Оце просто. Чи можна попросити вас сформулювати декілька порад для людей, які, можливо, рухаються не в тому напрямку і це відчувають, як просто побороти себе і змінити вектор свого життя для того, щоб знайти себе? Угу. Дивіться, я категорично проти слова «побороти». Коли ми боремося з собою, з своїми, ми тратимо туди енергію. От в нас є енергія. На боротьбу ми тратимо енергію, в нас тоді не залишається на те, щоб реалізувати свої от справді потреби. Тому в мене, мабуть, найбільша буде порада просто прислухатися до себе. Це складно. Значить, треба сісти і писати. Треба написати, чого я хочу. От просто сядьте, візьміть аркуш паперу, ручку і починайте писати, що би я хотів в цьому житті. І дозволяйте собі виходити за межі, ну, всього, не ставте собі ніяких обмежень. І ви, коли там пропишете, ви сядьте і перечитайте, що ви прописали. Зазвичай виходить те, що ви навіть ніколи подумати не могли. І от оце вже буде перший, якби, для вас крок. А що ви там хочете? Оце, виявляється, ви це хочете, але ви навіть не дозволяли собі подумати про це, бо це неможливо. І от коли ви оце прописали, тоді вже треба думати, що треба зробити, щоб оце в вас було. Це вже просто алгоритм дій. Пані Інна, а як справитися, от коли в людини постійно її на шляху були невдачі, і, наприклад, вже якесь розчарування трапилося, і немає нових сил там знову піднятися і робити щось нове? Звідки брати мотивацію? Звідки брати мотивацію? Звідки брати енергію? Дивіться, якщо ви, якщо людина були невдачі, одна невдача навряд чи виб'є людину з оцієї колії, вона буде. Але коли людина робить постійно невдачі, це значить, що вона якісь висновки в житті не зробила з певних своїх дій. І вона тоді тратить багато енергії, але рухається як білка по колу. Знаєте, вона всього багато робить, а нікуди не йде. Просто от бігає. Тому треба знову таки сідати і писати, і розуміти, що іде не так. Тому що якщо ви робите одні ті самі помилки, ви їх будете робити все життя, результату не буде. А коли ви зрозумієте, де ви робите помилку, тоді ви починаєте далі йти по-іншому. І тоді вже у вас буде з'являтися енергія і надія на те, що цього разу вийде. Ми зрозуміли про енергію дуже багато, і це важливо. Я собі чомусь уявляю завжди людину-професіонала з великою енергією, але мені перед очима стоїть той робітник, який кладе плитку. В нього дуже багато енергії, але він кладе нерівно. І от для мене завжди це дилема. Чи треба більше бути професіоналом, чи бути, ну, просто впевненим в собі. Дуже багато мотивованих і впевнених людей, які кладуть плитку нерівно. Що з цим робити? Так у них може творчий такий підхід, вони кладуть її нерівно. Ну, однозначно, вертаємося те, про що ми говорили, що своєю справою треба горіти. І коли вам буде подобатися, що ви робите, обов'язково, знаєте, має бути результат. Ви ж коли робите якусь справу, ви очікуєте якогось результату. І коли ви отримуєте цей результат, якраз оті ендорфіни, вони виробляються, і виходить такий хороший заряд, і людина якраз мотивована. Але коли ви робите якусь справу, і ви не очікуєте того результату, то замість ендорфінів виділяються гормони стресу. Да, там гідрокортизол і так далі. І тоді виходить, що ви в стані постійного стресу, замість того, щоб бути в стані постійного заряду. І, мабуть, людина, яка кладе плитку нерівно, вона все-таки не отримує тих результатів, я маю на увазі, і матеріально, і десь там морально, і, ну, якісь мотиваційні, які вона очікувала. Вона не отримує ті результати, і виходить, що вона в стані постійного стресу. Можливо, і тоді наступає художник. Вигорання. Да, надо, знову ж, може, якраз з тої плитки можна буде потім зробити якийсь там витвір, а не туди рухається людина.
Пані Інна, а дайте ще декілька порад людям, які бояться зважитися на якісь зміни в своєму житті. Що можете порадити? Прям по пунктах, щоб було зрозуміло. От люди люблять по пунктах. Так, перше, мені потрібно, як ви вже говорили, намалювати, план. Написати, що далі робимо. А от так повертаємося, да? Спочатку до плану, навіть, я не знаю, до плану, а пишемо там мрії, бажання і так далі, що би я хотіла. Зміни завжди лякають, це нормально. Тому що це невідоме, і ми не знаємо, як воно буде. І якби тут треба просто для себе усвідомити, що це нормально. Те, що я боюся, це нормально. Але це все одно означає, що треба йти і пробувати. Зрозуміло, що, мабуть, от третій пункт – це треба зважити всі за і проти. Це знову ж таки сісти і розписати. Якщо я це зроблю, що я можу отримати і що я можу втратити. І тоді треба подивитися, чи варто там ризикувати так сильно, чи, можливо, варто те, що є сьогодні, залишити, а це пробувати там собі паралельною якоюсь діяльністю. Тому що треба зважити ризики. І наскільки ви готові. От якщо ви готові все втратити, то ну, це знову ж таки індивідуально дуже. От. І крім того, щоб іти вперед і рухатися, то я більше нічого порадити не можу. Якщо є можливість і підтримка людей поряд, і вам це треба, це дуже добре. Але зазвичай якось так буває, що в наших діях нас ну, майже ніколи не підтримують. Всі звикли, що от краще отут синиця в руках, чим журавель в небі. Тому треба розуміти, що можливо в ваших планах і ідеях вас ще й не будуть підтримувати. Тому підтримка – це тільки ви самі. І знову пишете, зважуєте ризики і йдете. Ми дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, ваші поради допоможуть нашим телеглядачам зробити зміни в власному житті.